сьогодні забрала свою посилочку від магазину Мило Опт. Замовлення я оформила 23 числа, це була неділя. Відправили мені в понеділок посилочку. Ввечері прийшло повідомлення, що відправлено. І ось сьогодні, в середу, я отримала своє замовлення. Так, подивимося, що цього разу я замовила. Мильну основу прозору англійську. Мильну основу українську. Так. Мильна основа по кілограму. Англійська 110 гривень, а українська 95 гривень. Буду пробувати. Ось таку термоусадочну плівку пакувати готові милка. Формочка ягідки. До речі, я замовила дві формочки. Іншу формочку мені не прислали. І не передзвонили, що її немає в наявності. Просто на пошту прийшло повідомлення, що перераховано, сума така. Цього разу мені ніхто не передзвонив, навіть не запропонував замінити, можливо, іншим якимось варіантом, як попередні рази. Якось в мене не вистачало теж там якоїсь квіточки, формочки, мені запропонували обрати іншу. Такий варіант мені більше до вподоби просто. Так, тут ще ось в кульочку в мене інгредієнти для сухого шампуню. Кокосульфат натрію, чорна глина. Так, це ж у мене тут відушка, лісові ягоди. Ще один кокосульфат. Розмарин, масляний екстракт. Ефірна олія лемонграсу. Це кератин і ефірна олія розмарину. А також я замовила ось такі туби для бальзамчиків. Хоча доставка, обробка замовлення не дуже швидка, але, в принципі, іти з магазину я не планую і планую надалі замовляти саме в магазині Мило Опт, так як ціни в них дійсно оптові.